Aleksandriga on teie ees ka Rostislav, kes aitab seda vestlust tõlkida. Aleksandr peab ettekande ukraina keeles, aga ma arvan, et päris veel ettekande minemise eel on vähemalt siin saalis põhjus anda aplaus tervituseks ka nendele meestele, kellega koos Aleksandr on Ukrainas siia tulnud. Oma kolleegidega Ukrainas tervitame samamoodi teid siin, härrad. Користуючись нагодою, хотілося б поділитися з вами досвідом виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану. Kasutades võimalust, soovin teiega jagada sõjaseisukorras ametikohustuste täitmise kogemust. Для початку пропоную для перегляду відеосюжет про роботу поліцейських під час оборони Чернігова. Alustuseks pakun teile vaadata video politsei tööst Чернігіві kaitsmise ajal. Після чого я більш детально зупинюсь на хронології вторгнення окупантів та основних функціях, які поліцейські виконували під час активних бойових дій на території Чернігівщини та після її деокупації. Seejärel peatun pikemalt okupantide sissetungi kronoloogial ja peamisel ülesannetel, mida politsei täitis aktiivse sõjategevuse ajal Чернігіві oblasti territooriumil ja pärast piirkonna deokupeerimist. Відеосюжет, будь ласка. Літак, який скидував бомби, такі як ФАБ-500 в районі районної лікарні, район Чернігівського районного відділку поліції. Там в цьому приміщенні знаходився ложі пілот. Тут він заховався, то було так дверцята провідкрите. Переправляю. Так би я з кожною солотою, яка піде на українську землю знімаю. Ворог відступає. Ми сьогодні перший день проводимо поліцейську спецоперацію. Доброго дня. Добрий день. Ні, я вже бачу. Довезли, да, гуманітарку? Все нормально? Так, да, да, спасибо. Да? Дуже багато. Ну, слава Богу, добре. Добре. Привіт. Ну що, як я вас раді бачу? Так, як я вас раді бачу.
захищаємо нашу батьківщину. Дякую. Тепер я коротко розповім про вторгнення на Чернігівщину. Nüüd lühidalt räägin Чернігіві області sissetungist. Оборона Чернігова. Чернігіві кайце. На жаль, маючи майже 500 кілометрів спільного кордону з Російською Федерацією, це 225 кілометрів, та її сателітом Білорусю – 232 кілометри, Чернігівська область однією з перших зустріла ворога на своїй землі 24 лютого 2022 року. Kahjuks 24. veebruaril 2022. aastal omades Venemaaga 225 kilomeetrit piiri ja selle satelliidiga Valgevenega 232 kilomeetrit piiri, ühist piiri. Чернігіві oblast oli esimene, kes, üks esimestest, kes sain vaenlasega kohtuda. Наступ на Чернігівщину розпочався близько 4:20 з ударів росіян по прикордонних заставах, аеродрому Державної служби з надзвичайних ситуацій. Внаслідок атаки загинув наш поліцейський та начальному корпусі першої бригади. Rünnak Чернігіві областіли algas kell 4:20 hommikul. Venemaa rünnakutega piiriäärsetele eelpostidele hädaabiteenuste lennu väljale. Rünnakud tagasijärjel hukkus meie politseinik ka. Ja rünnak oli ka esimese tankibrigaadi õppehoonele. До обіду 24 лютого колони росіян вже проходять наші прикордонні міста – Рібки, Городню, Сновськ, Семенівку, Новгород-Сіверський та впритул підходять до обласного центру. 24 февралі keskpäevaks oli venelaste kolonnid juba meie piirilindades – Рібки, Городня, Сновськ, Семенівка, Новгород-Сіверський – mööda läinud ja lähenesid piirkonna keskustele. Samal ajal у цей же час інші колони просуваються з території сусідніх Київської та Сумської областей. Самал ajal teised колонід liikusid juba naaber Kiivi ja Sumi piirkondade territooriumilt edasi. З 25-го ворожі війська активізують спроби зайти в Чернігів та починають завдавати авіаційні та ракетні удари по центру міста, знищуючи цивільну інфраструктуру. Alates 25-ndast kuupäevast intensiivistavad venelase väed oma katseid siseneda Чернігіві ja hakkavad korraldama õhu ja ракетірюннакуйт кесклінале, гевітедес цивіль інфраструктурі. Станом на 1 березня ворог зумів заблокувати Чернігів з заходу та південного заходу. Облога Чернігова триває. 1. мерці сейсуга õnnestus ваенласел Чернігіві ленест ja edalast блокеріда. Чернігіві піраміне jätkub. Майже півтора місяця російські війська не полишали спроб зайти до міста, оточивши його на основних напрямках – спочатку заходу та південного заходу, а пізніше ще й з півдня. Лігі поолтейст куд ei lakkanud Vene väed linna sisenemist. Ümbritsetes seda põhisuundadelt algul läänest ja edalast, hiljem ka lõunast. А в ніч з 22 на 23 березня у ході боїв за Чернігів російська авіація розбомбила автомобільний міст через Десну. Чернігів опинився в умовах оперативному оточенні. Ja ööl 22. vastu 23. märtsi Чернігіві lahingute ajal pommitas Vene lennundus maanteesilda üle Desna jõe. Чернігів sattus tinglikku
tegevuskeskkonda. Однак, вже 2 квітня, завдяки злагодженим діям наших сил оборони, окупаційні війська, так і не досягши поставлених цілей, були вимушені відступити та поспіхом покинути територію Чернігівської та Київської областей. Kuid juba 2. aprillil olid okupatsiooniväed tänu meie kaitsejõudude kooskõlastatud tegevusele sunnitud oma eesmärke saavutamata taanduma ning kiiruga Чернігіві ja Києві oblasti territooriumilt lahkuma. Станом на 6 квітня Чернігівська область була повністю звільнена. 6 aprillil vabastati Чернігіві piirkond täielikult. За цей час окупанти встигли спричинити багато страждань Чернігівщині та її мешканцям. Selle aja jooksul suutsid okupandid Чернігіві oblastile ja selle elanikele palju kannatusi põhjustada. Внаслідок ворожих обстрілів постраждало 1078 осіб, 615 поранених, 463 померлих. Vaenlase tulistamise tagajärjel sai vigastada 1078 inimest, 615 haavatud, 463 hukkunud. На жаль, серед померлих 22 дитини. 89 осіб померли внаслідок розстрілів, у тому числі під час евакуації на транспортних засобах. Kahjuks oli hukkunud seas 22 last. Tulistamise tagajärjel hukkus 89 inimest, sealhulgas sõidukitega evakuairimisel. Зруйновано 710 багатоповерхівок, 1864 приватні будинки, 34 медичних, 29 адміністративних та 39 освітніх закладів, 44 об'єкти культури та 11 релігійних споруд. Hävis 710 kõrghooned, 1864 eramaja, 34 meditsiini, 29 haldus ja 39 haridusasutust, 44 kultuuriobjekti ja 11 usuhooned. Одним з прикладів нелюдського поводження окупантів з цивільним населенням є їхні злочини у селі Ягідне Чернігівського району. Üks näide okupantide ebainimlikust kohtlemisest tsiviilelanikkonnaga on nende kuritegu Ягідне külas Чернігіві oblastis. В період з 2 по 31 березня у підвальному приміщенні загальноосвітньої школи військовими Російської Федерації утримувалось понад 350 місцевих мешканців, з них 73 дитини, зокрема 5 немовлят. 2. kuni 31. märtsini hoidsid Vene Föderatsiooni sõjaväelased keskkooli keldris kinni üle 350 kohaliku elaniku. Sealhulgas 73 last, sealhulgas 5 imikut. Зважаючи на нелюдські умови утримання, відсутність достатнього простору, санітарних умов, доступу повітря, їжі, води, померли 10 людей похилого віку. Arvestades ebainimlike kinnipidamistingimusi, piisava ruumi puudumine, sanitaartingimused, juurdepääs õhule, toidule, veele, suri 10 vanurit, 7 inimest piinati ja lasti maha. Asulas sai kannata 180 majast 148. Закатовано та розстріляно 7 людей. Пінаті сі 7 інвест. В населеному пункті із 180 будинків пошкоджено 148, а 16 зруйновано вщент. Ja majadest hävis täielikult 16 maja. Розповівши вам хронологію вторгнення, хочу перейти до практичних функцій поліції, які виконували наші поліцейські. Поліції. Olles rääkinud teile sissetungi kronoloogiast, tahan liikuda edasi meie politseinike praktilise ülesannete juurde. Tahaks teist slaidi. Навіть під час активних бойових дій
та перебування Чернігова в оперативному оточенні, коли в місті були відсутні тепло, газо, вода та електропостачання і зв'язок, поліцейські Чернігівщини продовжували нести службу у режимі 24/7 та виконували завдання територіальної оборони і здійснювали заходи правового режиму воєнного стану. Ісагі активсе вайну тегевусе я Чернігіві операційні кеск ümbritsemises viibimise ajal, kui linnas puudus soojus, gaas, vesi, elektrivarustus ja side, Černihivi oblasti politsei ööpäeva ringselt ning täitis oma territoriaalse kaitse ja kande ülesandeid. Zokrema politseiski. Eelkõige politseinikud. Organizovali prijom ta reaguvanja na zvernenja gromadjan. Korraldasid kodanike pöördumiste vastuvõttu ja neile vastumine. Приймали участь у заходах з протидії диверсійно-розвідувальним групам противника. Võtsid osa vaenlase sabotaaži ja luure rühmade vastu suunatud meetmeid. Здійснювали діяльність із запобігання та припинення фактів мародерства. Teostasid tegevusi marodööri tegevuse ärahoidmiseks ja peatamiseks. Забезпечували підтримання публічної безпеки та порядку. Tagasid avaliku korra ja turvalisuse tagamist. Несли службу на блокпостах. Teeniti kontrollpunktides. Проводили евакуацію населення та супроводжували гуманітарні вантажі. Viisid läbi elanikkonna evakueerimise ja saatsid humanitaarlasti. Надавали допомогу громадянам, що опинились у складних життєвих умовах. Aitasid kodanike, kes sattus rasketesse elutingimustesse. Dokumentuvali fakti obstrilів. Dokumenteerisid pommitamise fakti. Допомагали у ліквідації наслідків обстрілів. Aitasid kõrvaldada pommitamise tagajärgi. Здійснювали знешкодження вибухонебезпечних предметів. Teostasid plahvatusohtlike esemete utiliseerimist. Наряду з основними функціями поліцейські спільно з іншими силами оборони залучались і до виконання бойових завдань. Põhifunktsioonide kõrval oli politsei koos teiste kaitsejõududega kaasatud ka lahingu ülesannete täitmisel. 28 лютого поліція отримала від військового командування одне з таких завдань. 28 вебрюль сай поліцій ühest väejuhtidest järgmiste ülesanne. Не допустити противника проникнення ворога до Чернігова в районі села Киїнка. Takistada Киїнка küla piirkonnas vaenlase sisenemist. Під час його виконання наші поліцейські разом з військовими та мирними жителями села потрапили під інтенсивний обстріл ворога системи залпового вогню «Смерч». Selle täitmise ajal sattusid meie politseinikud koos küla sõjavee tsiviilelanikega tulisüsteemini «Смерчі» tugeva tule alla. На жаль, четверо наших спецпризначівців загинули. Ще 17 отримали поранення. Kahjuks neli meie eriüksust hukkus ja veel 17 sai vigastada. Коротко зупинюсь на кожному з наведених функцій. Peatun lühidalt kõigi ületoodud funktsioonidel. 26 лютого у підвальному приміщенні адмінбудівлі ГУНП в Чернігівській області було облаштовано 4 робочих місця з підключенням до програмно-апаратного комплексу CallWay та мережі інтернет. 26 вебрюаль paigaldati Чернігіві області ГУНП, see on siis lühend ameti nimetust, administratiivhoone keldrisse paigaldati 4 CallWay
riist- ja tarkvarakompleksi ning internetiühendusega töökohta. 28 лютого після чергового авіаудару по місту було пошкоджено телекомунікаційну лінію зв'язку, внаслідок чого припинили функціонування програмно-апаратний комплекс «Коливей» та всі лінії викликів екстрених служб – пожежно-рятувальна, поліція, екстрена медична допомога. 28. Вебруарі сай ліннаст перест järjekordset õhurünnakut kahjustada telekommunikatsiooniliin, mille tagajärjes lakkas töötamas Galway tarkvara- ja riistvarakompleks ning kõik hädaabi kõneliinid, sealhulgas tuletõrje ja pääste, politsei, kiirabi. З метою забезпечення безперервності у роботі поліцією було негайно організовано прийом дзвінків від громадян на мобільні телефони. Politsei töö järjepidevuse tagamiseks korraldati koheselt ka kodanike mobiiltelefonidele kõnede vastuvõtmist. Інформацію про мобільні номери телефонів, за якими поліція приймала повідомлення громадян, було розповсюджено серед населення усіма можливими способами – за допомогою соціальних мереж, месенджерів, місцевих засобів масової інформації, органів місцевого самоврядування – представників обласної військової адміністрації, територіальної оборони тощо. Теавет мобільтелефоні номерите кохта, millel politsei kodanikelt sõnumeid sai, levitati elanikkonna vahel kõik võimalikel viisidel. Sotsiaalmeedias, sõnumite kaudu, kohalike massmeedia, kohalike omavalitsusorganite, piirkonna CV esindajate abiga. Також створено телеграм-канал «Чернігів 102», на який надходила велика кількість звернень громадян, в тому числі з-за кордону. Самуті лоодітелеграм-канал «Чернігів 102», mis ei sai kodanikelt sealhulgas välismaalt palju pöördumisi. При цьому було оперативно налагоджені дієво взаємодію з кол-центрами служби надзвичайних ситуацій та екстреної медичної допомоги, а також з контакт-центром міського житлово-комунального господарства з приводу обміну інформацією для подальшого негайного реагування. Самал ajal loodi kiiresti tõhus suhtlus hädaolukordade ja kiirabi kõnekeskusega ning linna elamu- ja kommunaalteenuste kontaktkeskusega. Teabevahetuse osas edasiseks koheseks reageerimiseks. Зокрема, в підвальному приміщенні Головного управління Нацполіції Чернігівської області з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій було організовано спільну роботу з прийняття викликів. Sealhulgas korraldati rahvusliku politsei peavalitsuse keldris riigi hädaabiteenuste töötajatega ühistööd kõnede vastuvõtmisel. 5. березня роботу лінію 102 було відновлено. 5. märtsil telefoni liini 102 töö taastati. Також поліцейські були залучені до здійснення заходів з протидії диверсійно-розвідувальних групами противника. Politsei osales ka vaenlase sabotaaži ja luure rühmade vastu võitlemise meetmete rakendamisel. Під час фільтраційних заходів відпрацьовано понад 800 підозрілих осіб, з них 52 громадянина Російської Федерації та 28 громадян Республіки Білорусь. Фільтреерімісмеетмете käigus võeti menetluse üle 800 kahtlase isiku. Sealhulgas 52 Vene Föderatsiooni ja 28 Valgevene Vabariigi kodaniku. За результатами перевірки 324 особи передано до Служби безпеки України, у тому числі 3 осіб, які підозрювались у диверсійно-розвідувальній діяльності. Контролі тулемуste kohaselt viidi Ukraina kaitsepolitsei üle 324 isikut, sealhulgas 3 isikut, keda kahtlustati sabotaažis ja luuretegevuses. Поліцейські продовжували виконувати і оперативні пошукові заходи. Політсей jätkas operatiiv ja otsingumeetmete läbiviimist.
За результатами роботи поліції, під час активної фази бойових дій розкрито 4 вбивства. Vastavalt politsei töö tulemustele vaenutegevuse aktiivses faasis lahendati 4 mõrva. 24 випадки мародерства. 24 мародерлусjuhtumid. Попереджено 156 мародерств. Ära hoitud 156 мародерлust. Поліцією було забезпечено охорону публічної безпеки та порядку у місцях масового скупчення людей. Politsei tagas avaliku turvalisuse ja korra kaitse inimeste massilise kogunemise kohtades. Біля продовольчих магазинів, toidupoodide läheduses, відділень банків, pangakontorites, поштових відділень, posti osakondades, медичних закладів тощо, raviasutustes ja nii edasi. На жаль, ворог не цурався обстрілювати місця масового скупчення людей. Kahjuks ei kohkanud vaenlane tagasi inimeste massilise kogumiste kohtade tulistamise eest. 16 березня російські війська здійснили обстріл черги за хлібом, внаслідок чого 18 людей загинули та 26 були поранені. 16. märtsil lõid Vene väed leiva järjekorda, mille tagajärjel hukkus 18 ja sai haavata 26 inimest. Крім того, поліцейськими було забезпечено організацію роботи 11 контрольно-пропускних пунктів, блокпостів на території міста Чернігова. Lisaks tagas politsei Чернігіві територіумil 11 контрольпункти блокпості korraldamise. Всього до несення служби на блокпостах було залучено 213 поліцейських. Kokku oli контрольпунктides tööl 213 поліцейнікut. Які здійснювали перевірку документів, kes viisid läbi dokumentide kontrollimist, огляд вантажів, veoste ülevaatust, перевіряли осіб на причетність до колабораційної діяльності, kontrollisid isikuid колабораційної tegevuses osalemise suhtes, виконували інші завдання, täitsid muid ülesandeid. Поряд з тим, поліцейські приймали активну участь під час евакуації населення. Samal ajal osalesid politseinikud aktiivselt elanikkonna evakueerimisel. Насамперед проводили евакуацію жінок з дітьми, поранених та важкохворих. Kõigepealt viidi läbi lastega naiste, haavatute ja raskelt haigete inimeste evakueerimist. Спочатку автомобілями та автобусами, а після знищення мосту через річку Десна навіть човнами. Kõigepealt autode ja bussidega ning pärast Desna jõe silla hävitamist isegi paatidega. Також поліцейські Чернігівщини забезпечували супровід гуманітарних конвоїв та організовували доставку медичного обладнання з міста Києва. Samuti toetas Чернігіві області політсей гуманітарабі конвоїд ja organiseeris Kiivi meditsiini tarvete kohale toimetamist Kiivist. За дорученням обласної військової адміністрації було організовано вилучення лікарських засобів з аптечної мережі міста та їх подальшу передачу як безпосередньо військовослужбовцям, так і до медичних закладів. Області сõjaväevalitsuse ülesandel korraldati ravimite väljavõtmist linna apteegi võrgust ja nende edasist üleandmist nii otse sõjaväelastele kui ka raviasutustele. Особливу увагу у ці важкі часи поліцейські приділили громадянам, які опинились у складних життєвих умовах. Nendel rasketel aegadel pööras politsei erilist tähelepanu rasketesse elutingimustesse sattunud kodanikele. Зокрема, навідували за місцем мешкання родини з дітьми та осіб похилого віку. Seal hulgas külastati lastega perede ja vanurite elukohta. Передавали продукти харчування та воду людям до бомбосховищ. Toimetati pommi varjenditesse inimestele toitu ja vett. Після обстрілів та спричинених ними руйнувань поліцейські проводили огляди місця події, забезпечували надання допомоги у розбиранні завалів.
pärast pommistamist ja sellest põhjustatud purustusi vaatas politsei sündmuskoha üle ja osutas abi koristamisel. Крім того, поліцейські безпосередньо транспортували тіла загиблих до моргів, де цілодобово проводили заходи з їх впізнання та ідентифікації. Лісакс тоймітас поліцей surnukehad otse surnumajja, kus rakendas ööpäevaringselt meetmeid nende äratundmiseks ja tuvastamiseks. Вся першочергова інформація щодо загиблих також акумулювалась поліцією для подальшої інформування родичів. Самоті кого есмане теаве хуккунуте кохта когонес поліцейсе лягедасте едасісекс теавитимісекс. У період активних бойових дій на території Чернігівщини обласний центр потерпав від щоденних авіаційних та артобстрілів. Активсе сиятегевусе періоділь Чернігіві області територіуміль kannatas oblasti keskus igapäevaste õhu ja suurtükiväe pommituse all. При цьому частина снарядів падали, в тому числі і на подвір'я громадян, так і не резервавшись. Samuti sealhulgas kukkus osa pommidest plahvatamata linnakodanike hoovidesse. Поліцейські, виїжджаючи на виклики про виявлені нерозірвані снарядів, за можливості здійснювали їх знешкодження або вилучали та забезпечували подальшу охорону. Поліцейнікут тулі плагватамата помиде авастамісекс võimalusel need kahjutuks tegid või eemaldasid need ning pakkusid täiendavad kaitsed. Документування воєнних злочинів та фактів завдання шкоди. Сиякурітегіде документеерімене ja tekitatud kahjustusse документеерімене. Після закінчення активної фази бойових дій та вигнання окупантів з Чернігівщини було розпочато проведення стабілізаційних заходів. Pärast sõjategevuse aktiivse faasi lõppu ja okupantide väljasaatmist Чернігіві областist alustati stabiliseerimist meetmetega. Першочерговими завданнями для нас стали документування воєнних злочинів та фактів завданої шкоди, розмінування території та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Peamised ülesanded meil olid sõjakuritegude ja tekitatud kahju faktide dokumenteerimine, territooriumi demineerimine ja plahvatusohtlike esemete utiliseerimine. Нами було розроблено та запущено інтерактивну онлайн-карту відпрацювання населених пунктів, які були тимчасово окуповані військами РФ. Töötasime välja ja käivitasime interaktiivse veebikaardi asulate kohta, mis olid ajutiselt okupeeritud Vene vägede poolt. Карта відображає роботи поліції в напрямку документування злочинів РФ, розмінування та зачистку населених пунктів. Карт кажастаб поліцей тööd Venemaa kuritegude dokumenteerimise, demineerimise ja asustatud alade puhastamise suunas. Також розроблено інтерактивну онлайн-карту, яка відображає скоєння злочинів під час воєнних дій у кожному населеному пункті області. Samuti on välja töötatud interaktiivne veebikaart, mis näitab kuritegude toimepanemist sõjaliste operatsioonide käigus igas piirkonna asulas. У рамках документування фактів завданої шкоди нашими поліцейськими було відпрацьовано усі 163 населені пункти, які зазнали руйнувань. Проведено 1634 огляди, під час яких оглянуто 21076 об'єктів інфраструктури, житлових будинків та інших приватних будівель. Kahju faktide dokumenteerimise raames töötasid meie politseinikud läbi kõik 163 asulat, kus oli hävingud. Viisid läbi 1634 kontrolli, mille käigus kontrolliti 21076 taristu objekti, elamud ja muud eravhooned.
В ході проведення заходів з розмінування деокупованих територій поліцейські вибухотехнічної служби здійснили 1525 службових виїздів, вилучили близько 12 тисяч одиниць вибухових матеріалів та знищили майже 7 тисяч припасів та бойових частин. Демінерити території мене... Територіями демінерімісе кейгус тегі легке матеріалі теенусте тееністусе політсей 1525 амметісейту конфіскеріті умбес 12 000 ühikut легке матеріалі нинг хавітасід лігі 7 000 варостуст я лагінгу юксуст. На сьогодні одним з пріоритетів роботи поліції є розкриття злочинів, скоєних військовослужбовцями окупанта. Täna on politsei töös üheks prioriteediks okupatsioonivägede sõdurite toime pandud kuritegude avalikustamine. Проводиться кропітка робота по документуванню зазначених кримінальних правопорушень. Nimetatud kuritegude dokumenteerimiseks tehakse vaevarikas töö. За період дії воєнного стану слідчими підрозділами Чернігівської поліції Чернігівської області розслідувалось 1267 кримінальних проваджень, пов'язаних з військовою агресією РФ, більшість з яких за порушення законів та звичаїв війни та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Riikliku julgeoleku teenistuse uurimisüksused uurisid sõja seisukorra ajal Чернігіві області 1267 Venemaa Föderatsiooni sõjalise agressiooniga seotud kriminaalmenetlust, millest enamik oli seotud sõjaseaduste ja tavade rikkumisega ning sõjategevusega. За підслідністю до Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань передано 964 кримінальних провадження. Україна територіальне тервіліккусе пуутуматусе алусел on tehtud 964 kriminaalmenetlust. Повідомлено про підозру 16 особам з числа військовослужбовців РФ. On kahtlustusest teatati 16 Vene sõjaväelast. До суду направлено обвинувальні акти відносно 8 військовослужбовців РФ. Kohtusse saadeti süüdistusakte 8 Vene Föderatsiooni sõjaväelase vastu. Задля встановлення даних про осіб з числа окупаційних військ, які причетні до злочинів, проводиться моніторинг соцмереж, вилучення та аналіз відео та фотоматеріалів, додаткове опитання населення, радіотехнічне обстеження. Окупатсіонівägede hulgast kuritegudega seotud isikute kohta andmete väljaselgitamiseks viiakse läbi sotsiaalvõrgustike, seired, video- ja fotomaterjalide väljavõtted ja analüüsi. Elanik on täiendavat küsitlust ning radiotehnilisi ekspertiisi. З метою розкриття даних злочинів працівниками кримінальної поліції області проводяться відповідні заходи з застосуванням новітніх методів проведення кримінального аналізу і застосування програмних продуктів, у тому числі і доступ до яких видано державами-партнерами. Nende kuritegude lahendamiseks rakendab piirkonnaoblasti kriminaalpolitsei vastavaid meetmeid, kasutades uusimaid meetodeid. Viies kriminaalanalüüsi läbi tarkvaratoodete abil, mille juurde pääsevad ka, annavad juurde pääsu ka partneriigid. Завдяки їх використанню вже встановлено дані 13 тисяч військовослужбовців РФ, які перебували на території Чернігівської області. Tänu nende kasutamisele on juba paika pandud umbes 13 000 Чернігіві області територіумil viibinud Vene Föderatsiooni sõjaväelaste andmeid. Шановні колеги, підсумовуючи свій виступ, хочу висловити слова подяки поліцейським Естонії за допомогу, яку вони нам надавали та продовжують надавати. Kallid kolleegid, oma kõne kokkuvõtteks tahan tänada Eesti politseinike abi eest, mida nad on meile andnud ja meile jätkuvalt osutavad. Окремо дякую поліцейським Південної префектури,
які за власні кошти придбали та передали нам медичні турнікети, квадрокоптери, фото, відеоапаратуру, планшетний пристрій, який ми використовуємо у протидії збройній агресії та документуванні її наслідків. Eriline tänu Lõuna prefektuuri politseinikele, kes ostsid ja andsid meile üle oma vahenditest meditsiinilised turnikeed, kvadrokoptereid, foto- ja videotehnikad ning tahvelarvuti, mida kasutame relvastatud agressiooni tõrjumisel ja selle taga järgede dokumenteerimisel. Хочу запросити префекта Південної префектури Валло Кополя для отримання подяки від керівника поліції Чернігівської області Володимира Нідзельського та усього нашого поліцейського колектива. Так, скутсуда сія Лівна префектури Валло, префекті Валло Копеліт вас тувитме тену Чернігівської області поліцей юги Володимир Нідзельський ja kogu meie поліцейконна poolt. Також дякуємо і естонському народу, і українському народу. Дякую за увагу. Тänan tähelepanu eest.